Планували замінювати на нову, а довелося ремонтувати стару. В ході підготовчих робіт до заміни зношеної сталевої труби мережі холодного водопостачання по вулиці Пушкіна на нову поліетиленову було виявлено порив. Вранці вирвало старий водопровід, і ми зараз стараємося відремонтувати його і далі проводити ремонтні роботи, підготовку траншей до заміни водопроводної мережі. Заміні підлягає 200 метрів мережі холодного водопостачання до багатоповерхівок по Пушкіна. Вранішній порив значно ускладнить роботу комунальникам. Буде затруднення з тим, що залило траншею, обвалився ґрунт і тепер більше ручних робіт. 3 одиниці техніки залучено, 2 бригади слюсарів. У зв'язку із поривом мережі без холодного водопостачання зранку 9 вересня залишилися 2 багатоповерхівки по Пушкіна. Комунальники намагаються мінімізувати час, коли їх мешканці відчуватимуть незручності. Стараємося чим швидше, тим краще, щоб жителі. Вибачення просимо за невдобство, але ж це не зовсім з нашої вини. Щойно буде усунено порив водогону по Пушкіна, фахівці комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» продовжать роботи із заміни 200 метрів старої сталевої труби на поліетиленову. Цей процес планують завершити впродовж наступного тижня.